Третє пленарне засідання першої сесії Коростенської міської ради восьмого скликання відбулось 3 грудня. І розпочалось воно із внесення змін до рішення Коростенської міської ради про утворення постійних комісій Коростенської міської ради, затвердження їх складу та обрання голів постійних комісій від 1 грудня 2020 року за номером 10 в частині постійної комісії з питань бюджету, економіки та комунальної власності. А саме депутати мали обрати голову постійної комісії та затвердити її персональний склад. На попередньому засіданні Володимир Стужук від партії «Наш край» зняв свою кандидатуру на голову комісії. Тож міський голова запропонував Ігоря Єсіна, партія «Ліва опозиція». З того числа членів комісії бюджетній, на мою думку, найбільше підходить Єсін. У нас нема там чистих фінансистів, на жаль, депутатів, хто б займався цим. Але чому Єсін, яка мотивація? Тому що він начальник управління такого соціальної політики, через яке проходить дуже багато коштів. І в силу його обов'язків ми проходимо з цим справу мати. Міський голова зазначив, що на голову бюджетної комісії покладається велика відповідальність та навантаження, бо це кошти громади. Отже, комісію з питань бюджету, економіки та комунальної власності очолить Ігор Єсін, партія «Ліва опозиція». За проголосували 35 депутатів міської ради, троє утримались. Далі Володимир Москаленко довів до відома про утворення двох фракцій у Коростенській міській раді восьмого скликання. Це фракція Радикальна партія Олега Ляшка та фракція політичної партії «Слуга народу». Наступним розглядалось питання обрання секретаря Коростенської міської ради восьмого скликання. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, міський голова Володимир Москаленко вніс пропозицію на посаду секретаря міської ради депутата від партії «Опозиційна платформа «Форма за життя» Олександра Олексійчука. Чим мотивована моя пропозиція? Почнемо з того, що ОПЦЖ на виборах в нашій громаді набрало спільно з партією «Слуг народу» найбільше голосів. Олексійчук Олександр Степанович був депутатом минулого скликання, тобто 5 років працював в міській раді. Достатньо нормальний досвід роботи. І коли працює нормально міська рада, це заслуга секретаря міської ради. Тобто коли приймаються узгоджені рішення, не договорняки, там, не меркантильні питання для когось, а саме узгоджені, і я дуже часто повторюю, і хочу, щоб це зрозуміли, які йдуть на користь громаді, територіальній громаді Коростеня. Депутати заслухали кандидата та поставили ряд своїх питань. Процедура обрання секретаря міської ради передбачає таємне голосування. Тож було обрано лічильну комісію, до складу якої увійшли представники всіх політичних сил, представлених у раді. На час таємного голосування було оголошено перерву. Після закінчення процедури таємного голосування секретарем Коростенської міської ради восьмого скликання було обрано Олександра Степановича Олексійчука, партія «Опозиційна платформа за життя». За проголосувало 35 депутатів, троє утримались, один відсутній. Офіційно оголошую секретарем міської ради Олексійчука Олександра Степановича. На цьому третє пленарне засідання першої сесії Коростенської міської ради восьмого скликання завершило свою роботу. Коли відбудеться наступне засідання, буде повідомлено додатково. Адже ще не повністю обрано старост Коростенської територіальної громади. Новообраний секретар Коростенської міської ради восьмого скликання готовий до плідної роботи та співпраці із усіма депутатами. Не дивлячись на те, що згідно нового виборчого законодавства депутати йшли за списками партійними, нам тут на місцях, як говорять, на землі, треба відкинути будь-яку політичну належність. Зрозуміло, що кожен депутат є членом своєї партії, але це повинно, я б сказав, бути на другому місці. На першому місці кожен депутат міської ради повинен думати, що він може зробити для покращення життя нашої територіальної громади. Тому у нас багато нових викликів, багато завдань, і робота нового складу, нового скликання
рішення міської ради повинна бути максимально конструктивною, безумовно, спільно з старостами округів, які були нещодавно обрані. І тільки в спільній такій конструктивній роботі ми дійсно зможемо досягти успіху. Першочерговим завданням, яке вже сьогодні стоїть перед депутатами міської ради та органами виконавчої влади, є підготовка та прийняття міського бюджету на 2021 рік та робота на добробут мешканців Коростенщини.